Ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». Я Руслан Коцаба. Зі мною в студії о цій годині народний депутат попередніх скликань Володимир Зубанов та політичний консультант Катерина Одарченко. Доброго вечора і найближчим часом говоримо про таке. У Польщі розкритикували український земельний закон. Екс-спікера Верховної Ради Парубія допитали в ДБР. Лідер Сі-14 Євген Карась заявив, що за активістами стежить МВС. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, згідно з яким новий керівник Офісу президента Андрій Єрмак потрапив до складу РНБО. Таким чином він замінив Андрія Богдана на двох посадах. Нагадаю, 11 лютого гарант звільнив з посади главу Офісу президента Андрія Богдана, а на його місце призначив Андрія Єрмака. Ну, почнемо обговорення. Тут основне не в тому, що це він за своєю посадою замінив, але... Чому, на вашу думку, так змінився алгоритм роботи РНБО, який був, скажімо, ще з часів Петра Порошенка, який тоді конкурував з Юлією Володимирівною, а до того, що можна згадати, пан Володимир підтвердить, коли Пустовойтенко зганяв в камуфляжній формі всіх голів районних адміністрацій під виглядом навчання цивільної оборони, чи, скажімо, той самий Турчина, який перетягував теж на себе інформаційні потоки. Ми навіть не знаємо толком, хто зараз той секретар, цей чоловік, який буцімто за посадою секретарем, його навіть не чути, жодних заяв. Ну, дивіться, мені здається, взагалі погана історія, коли люди з найближчого оточення намагаються монополізувати всі впливи, особливо стратегічні. Ну, якщо ми подивимося на особу Єрмака, то він в першу чергу прагне монополізувати безпековий і зовнішньополітичний вектор власне розвитку України. Хоча для голови адміністрації президента, і тим паче для радника президента, яким він був, це не є характерні функції. Тобто, зовнішньополітичний вектор – це президентська вертикаль. Але це рішення президента має бути. Голова його адміністрації або голова офісу – це в цілому менеджер, який займається секретаріатом. Але ви погодьтеся, що він як випускник КІМО має досвід, все ж таки це краще? Варіант. Який він має досвід? Ну, немає досвіду, крім диплому. Я вважаю, що голова МІДу все ж таки має більше природних повноважень для ведення зовнішньої політики. Єрмак не займався дипломатичною роботою, і в цілому я б не назвала його фахівцем-практиком. Російський вектор саме при ньому викристалізувався? Я не можу сказати, що він викристалізувався, тому що у нас з перемог це обмін полоненими, те, що однозначно сприймають як перемогу. Але розведення військ поки що не дало якогось такого сталого ефекту. Так само, як і на нормандській зустрічі, ми не отримали певних конструктивних планів по подальшому мирному врегулюванні. Тому говорити про їх зовнішньополітичні успіхи, як на мене, зараз не варто. І, по-друге, я хочу сказати, що, знову ж таки, у кожного державного органу є свої функції. І коли ми заміщуємо персонально, що людина там хороша, чи близька до президента, певні природні функції державного органу влади, це є нездорово. Знову ж таки, з цього народжуються їх ще одні помилки, які пов'язані, припустимо, з ліквідацією міністерств і тепер абсолютної невідповідності роботи комітетів з роботою міністерств і в цілому відсутності певної візії саме державного управління і реформи державного апарату, якщо це потрібно. Дякуємо. Пане Володимире, до вас як до багаторічного народного депутата. Ваш візаві, ваша опонентка зачепила тему персоналій. От у вас і життєвий досвід, і досвід політичний. Досвід, кар'єра ваша, як і чиновника теж свого часу, підказує щось, що, все ж таки, історичний алгоритм чи персоналія, що більше важить у прийнятті рішення? У мене виробнича кар'єра, 25 років на заводі великому, всі сходинки, і решті-решт генеральний директор заводу, де 10 тисяч людей працює. Тобто посада чи особа? Коли люди голосували за Зеленського. Вони що, не знали, що у нього немає досвіду державного будівництва? Це вважалося плюсом, що у нього немає політичного бекграунду? Ні, але ж люди всі ж розумні. Вони знали, що у нього досвіду немає, так? Вони знали, що у нього команди немає. Тим паче, що вони потім проголосували таким чином, що монобільшість створилася, так? От ми по Києву, коли голосували, ми що, не знали, хто там йде по мажоритарці? Так, фішка в тому, що не знали.
Але голосували от, за тих, кого ми не знаємо. Все, але ми сьогодні бачимо, що всі канали, всі інтернет-видання намагаються знищити Зеленського. Да? За те, що він там менше року президент, парламент ще менше, і він щось намагається зробити. У нього команди немає, дійсно. І у нього кожна людина на вагу золота сьогодні. От Єрмак, да? Він себе показав. Ніякий він не фахівець, але ну, він вчиться на ходу, бо ну, немає людей в Україні, ну, які готові обіймати посаду, там голова офісу президента. Нема такого профтехучилища, навіть ну, коледжа такого тому, немає. Звичайно, що люди розставлялися, бо треба працювати по цим напрямкам. Хтось не справлявся, особливо от губернаторів ми бачимо, да, як їх звільняють туди-сюди. Міністерство був звільняти, в офісі зараз звільняють. А хтось показав себе, виплив, да, у цій складній ситуації. Ми таке слово зачепили, виплив. Ну, от до вас людини з виробничим досвідом, з життєвським досвідом. От ви бачили різні кар'єри, у вас на очах проходили. Скажіть, будь ласка, коли людина, ну, ви пам'ятаєте, як ще було за часів Радянського Союзу, комуністів, коли там були інкубатори, були вишколи, була вища партійна школа. І зараз, коли так звані соціальні ліфти дозволили весільному фотографу, грубо кажучи, типу Поросюка чи ще якось там прізвище, виграти у Богуслаєва. Ну, це ж не Зеленський. Ну, власне, під кутом конфлікту поколінь. Це люди проголосували. Але от я, як з позиції генерального директора, виробничника, скільки б я терпів Богдана, да? Ну, я думаю, що чому б я його терпів би, да? Бо він якийсь певний шлях пройшов поруч з ним, за зі мною, і плюс він від когось, да? Зверху. Ну, він був представником основного спонсора, да. Він ще від власника, да? І я його і хочу звільнити, да? Бо вже бачить, що він ну, не від світу цього. Коли він каже, що нам не треба журналісти, щоб комунікувати з суспільством, о, тоді вже його треба було звільняти. Але ж він не може, бо там велика людина його порадила, щоб його взяли, Коломойський. Да? І Коломойський ж його веде, він же ж Богдан був заступником міністра Кабінету міністрів в свій час при Януковичі, коли... А потім Порошенко його взяв чомусь в списки своєї партії. Да? Ви на такий чинний фрукт? Чому? З Порошенка ж він же поставив спочатку Коломойського губернатором, да? І взагалі він герой був України, який спас державу. Да? А потім, коли вони роздивилися, хто такий Богдан, да? Вони почали від нього. І потім він пішов смотрящим до Зеленського. Скільки часу треба було би, щоб... Ну, дізнатися, хто такий Богдан професійної якості, і щоб позбутися його, зважаючи на те, що він від цього Коломойського. Я думаю, що Зеленський доволі швидко розібрався і швидко знайшов в себе мужність, щоб його позбутися. І тому ця кадрова політика, я взагалі РНБО. Я спочатку повсюди писав, значить, що РНБО – це такий орган, президент повинен скористатися. Перший, хто, кого РНБО повинен був послухати, це Коломойського, да? Щоб він доповів РНБО, що він хоче робити з Приватбанком. Да? Бо це 30% депозитів всього населення України. Це національна безпека. Да? І нехай би він спробував не прийти на РНБО. Потім би Яхметова запросив би на РНБО, бо у нього 400 тисяч людей працює в різних галузях, да? І він сказав би під софіти РНБО, доповів би, а яку політику він хоче надалі, металургії проводити там, в енергетиці і все таке інше. От як, я думав, був, треба використовувати. Може, я і не правий був. Але в РНБО так само це... немає людей, немає фахівців. Ви ж не дарма не знаєте. Ваша суб'єктивна точка зору, хоча я вам скажу, тому людей немає. 53 роки, я вважаю, що коли є такі посади, де навіть коли ти ставиш людину з вулиці, і вона може там керувати, то значить тої посади не потрібно. Ну, ну це нема, мене, не було людей, мене ми ж відразу знали. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, ви прямо в ефірі. Добрий вечір, пане ведучий. Перше, я хочу висловити відносно Богдана. Це дуже добре, що Богдана звільнили, це дуже добре. Президент не побоявся звільнити. Але я хочу сказати вашому гостю, скажімо, ну так як я дивлюся, то ви бачите, з правої сторони пожива людина. Сіда. Хочу сказати, ця людина, пожива людина, сіда. Ну я вважаю, що його думка, ну це вже не дуже вірна. Ну ви знаєте, що японці доказали, що після 50-50 років вже людина разом і правильний спин. Це вже дуже погано, людина дуже погано розуміє. І вона, ця людина, не повинна свою думку казати. Ну, я не хочу образити цю людину,
Ну, це прогресу в японську було доказано. Що вже сталося, вона не повинна тут щось говорити. Дякую. Ну, бачите, є ще, крім того, і в політиці, і в економіці є такий, як конфлікт поколінь. Ви по голосу чую, що ви теж людина старшої вікової групи. Ви повинні прекрасно розуміти, що... Як то кажуть, час розкидати каміння, час їх збирати. Ну так, перефразовуючи японську приказку. А ми йдемо далі. Голова польської організації «Агроунія Фермер» Міхал Колодайчик заявив, що законопроект про ринок землі, який розробляється в Україні, може призвести до монополізації. Тобто, що земля належатиме лише декільком корпораціям. Колодайчик порівняв Україну з Польщею 20 років тому і зазначив, що, цитую, «не кожен розуміє, що володіння землею стане привілеєм». Кінець цитату. Пане Катерино, от ми бачимо, що на тих останніх, коли був пленарний тиждень останній, і чомусь, власне, фермери, справжні фермери, їх там, мабуть, не більше 10% були. В основному були ті такі з пластиковими кріслами, з тими судочками пластиковими, з термосами, так звані професійні мітингувальники. Але я от вчора вітав одного такого чоловіка, який, власне, від землі, він володіє, він має агрофірму серйозну, Анатолій Пешко, академік, він нас часто приходить. І він сказав, пане Руслане, може добре, що справжні фермери не приїхали? Бо якби вони приїхали, вони зараз за межу кров пустять. А що буде, якщо от явний буде перекос у вигляді 10 тисяч гектарів в одні руки? Тобто фермерам шансів взагалі не дають, бо фермер фізично, навіть своєю сім'єю і з своїми односельчанами більше 500-700 гектарів не обробить. Ну, дивіться, я думаю, що справжній державник має на першу місце ставити селян, ну, тобто жителів сільської місцевості, тому що ці законопроекти в першу чергу стосуються саме їх. І ризик полягає в тому, що зараз пропонують оцінити землю від 1000 там, до 1700 доларів, ну, там, телефон вартує 1000 доларів, знаєте, і гектар землі вартує 1000 доларів. Ну, на зразок у Нідерландах... Товара, а як засіб виробництва. Абсолютно. Ну, коли в Нідерландах до 161 тисячі доларів, тисячі євро, до 161 тисячі євро, звісно, це там, ну, певна така гранична сума, але можна відчути різницю. І, відповідно, якщо, припустимо, силовим методом людей примусять продати землю, або, ну, певними юридичними махінаціями. А рейдери таки можуть примусити? А це в Україні це відбувається. Хроніку читаємо кримінально. Чим, да, зараз виплати з там оренди невисокі. Але це, знову ж таки, функція держави. Держава підняла мінімальну оціночну вартість, і оренда була б вищою, тобто людина все рівно мала певний дохід. Безземельні селяни, яких міжнародні корпорації не наймають, працювати, тому що для, ну, інноваційного виробництва не потрібно багато людей. Потрібні кваліфіковані люди, але багато людей. Тим більше, коли монокультура, тим більше, коли ніхто не хоче глибокої переробки, щоб була додана вартість вища. Абсолютно, да. Припустимо, для пшениці це не потрібно. Для там певного виду, припустимо, вирощування олійні, рапси, кукурудзу теж. Вирощування, припустимо, ягід, там потрібно, але там і землі мало. І, відповідно, люди залишаться без землі, без роботи, без соціальних сервісів в селах. Куди вони поїдуть? Вони поїдуть до міст. Чи готова інфраструктура міст прийняти людей, ну, поки що, можливо, частина з кваліфікацією. Каже, дехто каже, 5 або 6 мільйонів селян. А частина без кваліфікації, ну, 7 мільйонів власників паїв, відповідно, можемо рахувати. Це питання. Друге, чи готові ми знехтувати сільською поселенською мережею і інфраструктурою? Ну, тобто, чи готові ми як країна бути урбаністичною країною? Ну, моя відповідь, припустимо, ні, що ми, навпаки, маємо зберігати сільську інфраструктуру. Тому, в першу чергу, мені здається, що народні депутати мають говорити саме про розвиток села і інтереси селян як громадян. Другий інтерес – це інтереси малих фермерів, да? Тому що це відповідальні селяни, які можуть організувати процес роботи. Безумовно, і ще дати іншим робочі місця. І дати іншим робочі місця. І якраз я от дуже часто говорю про корейський приклад розвитку села після війни. Вони стимулювали дотаціями оці малі фермерські господарства, переробку в них, давали дешевий лізинг техніки,
техніки від держави і також експорт від цих середніх підприємств. Тобто робиш в Херсоні, припустимо, томати, да, в банках, солені томати. Якщо ти їх, держава тобі допомагає експортувати, і ти не платиш податки, якщо ти експортер. Відтоді, ну, так само, як, скажімо, навіть власники, ну, вітчизняні фундатори, вони торгують пшеницю і мають гарантовані 20% у вигляді ПДВ від шкодування. Да, але з ПДВ є завжди маніпуляції. І в цілому, ну, ми знаємо, це мафіозний податок. Да, і в цілому це великі трейдери. Нам потрібно розвивати малого фермера. І тут, а у нас дискусія ведеться довкола, не довкола селян і малих фермерів, які от збережуть цю поселенську мережу, а довкола латифундиста. Чи вітчизняні, чи за кордоном? Абсолютно, да. І, ну, бо 10 тисяч – це дійсно велике господарство, припустимо, для картоплі – це надзвичайно велике господарство. І що ми тут маємо зазначити? Що ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів не зазначив, як буде регулювати позицію цього латифундиста, кваліфікацію обробки землі, збереження сівозмін, відсутність користування пестицидами, да, іншими хімікатами, які викликають хвороби у людей, обов'язки з приводу зайнятості. Генетично модифіковані культури. Абсолютно, да. І всі ці речі мають бути прописані до моменту, ну, відповідно, ведення продажу. Так, дякую. На жаль, і воно це найважливіше. Немає, не прописано. Пане Володимире, ну, ви як виробничник, вам би здавалося, зважаючи на те, що держава мусить бути індустріальна, як дехто говорить, аграрна супердержава, вигідно було б, щоб, скажімо, селяни, як колись 100 років тому, йшли працювати з сіл до станка, відроджувати таким чином економіку. Хвильку, я зараз виготуюся до відповіді. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Юрій Харков. Будь ласка, питання. Я думаю, що можна ринок землі відмінити, тому що там велика загроза Україні. Для того, що Росія може любими способами знайти, скупити ці землі всі українські. Тому це дуже велика загроза. Де гарантія, що Росія не скупить ці всі землі українські? Денег Росії достатньо, щоб це скупити. Тому це велика загроза для України. Дякую за питання. Так само проблема, загроза є, що і російський, і не тільки російський капітал, а американський чи європейський? Ну, ринок землі, да. От я ж... Ви, до речі, за ринок землі? Сільськогосподарська призначення? Я за ринок. Чому? Дуже просто. Я ж в городі, в місті проживаю. Але якщо я проживаю в своїй квартирі, яка є моєю власністю, да, і якщо хтось, мій товариш, проживає в квартирі, яку він орендує, да, вона не його власність, зовсім інше відношення до квартири, якщо вона твоя власність, і якщо вона орендована. Ну, це ж так. Але політики 30 років, протягом останніх 30 років всі казали, що земля не може бути товаром. Ми взагалі не про це говоримо, про цю землю. Там, ми повинні казати людям, що в Голландії, в Сполучених Штатах 3% населення годують і ще експортують, да? Всі сільського населення. У нас, ми кажемо з гордістю, у нас 35%. Відсотків сільського населення, і плюс ще і міське населення. Ну, 4% не можуть бути рентабельними, але і ще 10, міське, і міське населення торгує по генделикам різним, да? Замість того, щоб супермаркети ефективні були. І ми кажемо, от робочі місця ми створили. Як може конкурувати фермер, у якого там 100 гектарів чи 5 гектарів, да, маленький фермер, з великою корпорацією, яка має можливість ефективно працювати. І більше того, да? Що навіть дає 20 робочих місць, як у випадку з польськими фермерами, для українців, які тут не можуть погодувати свої сім'ї. Що, держава... От я був там з різними губернаторами, спілкувався. Чому проблема? Кажуть, от у нас села, да? А от є великі корпорації, які в оренді мають там сотнями тисяч гектарів. Вони десь, одна в Кропивницькому, да? Вони там техніка, все. Вона орендує у нас поля на Житомирщині, потім посіяла, уїхала, потім приїхала, все зібрала, завантажили в машини і вивезли кудись на елеватори зерно. А що робити цим селянам, да? Які села залишилися на Житомирщині? Що з ними робити взагалі? А що ти з ними зробиш? Якщо селянин буде отримувати 20 гектарів, це, ну, 20 центнерів з гектара, да, пшениці, і ще низької якості, і корпорація 50, як він може взагалі конкурувати? Це означає, що держава, да,
повинна взяти у пенсіонерів, яких сьогодні 16 мільйонів в Україні, у інших там, які працюють, да? І дати цьому фермеру маленькому, да, дотацію, щоб він міг. Ну, ваш просто опонент, пані Катерина, якраз про те говорить, що тут основна цінність соціальна, коли люди не дадуть заумирати селам українським. Розумієте, є якесь виробництво. От, наприклад, ресторани в Польщі кажуть, от ми взяли б задоволенням там 30 баночок томатів зелених, да, от які ви вмієте, да, у себе там робити. Оце б ми взяли. Оце може бути якийсь там фермер, маленький-маленький, щось там на Європу таке. Але як фермер може маленький займатися животноводством, да? Там, ну як? Коли у нас є телефонний дзвінок, ну, продовжимо, пане Володимире, я бачу, ваш опонент уже буде вам опонувати. Треба ще економіку рахувати, так і державу втратимо. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, ваше питання. Доброго вечора. Будь ласка, хто ви, звідки ви? А що той? Ви чуєте мене, так? Чуємо, так, будь ласка, питання. Так, ви скажіть, будь ласка, що буде з тими бабками, в яких є паї? Що з ними буде? Дякую. І з бітами заберуть паї і той. І змусить викупити свої ж власні паї. Пані Катерино, я бачу, що ви... Ні, я просто говорю, що це різні речі. Ну, припустимо, в Україні існує там пан Касюк, який займається виробництвом курятини. Безумовно, його виробництво курятини не може конкурувати з певним органічним виробництвом курятини малим фермером. Але, знову ж таки, середнє фермерство, воно теж розвивається. Подивіться на статистику Всеукраїнської аграрної ради. Люди, які займаються і є членами Асоціації свинарів України, це люди, які мають там, ну, по 100 голів. Ну, я маю зараз про надії. Невже б ви не хотіли зараз їсти саме не ту таку, ймовірно, генетично модифіковану, а власне фермерську, органічну? І органічна – це ж сертифікати. І це невеликі завжди. Знову ж таки, ягоди. Ягоди – це завжди невеликі господарства, які, знову ж таки, середній фермер веде. Я зараз не говорю про одну бабусю, в якої три курки для себе, і ми говоримо, що вона буде отримувати дотації. Ні, але, знову ж таки, корейці, вони вирахували, які сфери сільського господарства мають під собою більш ефективний, припустимо, ручний труд, ніж машинний. Ну, от, в ряді країн, припустимо, це фініки. Фініки не можна збирати машиною, їх більш ефективно збирати вручну. Тому, менше травмується, довше стоїть. І так далі, так. Да. Тому, знову ж таки, вони вирахували, що от в сфері виробництва фініків вони будуть дотувати саме середні фермерські господарства. А по-друге, знову ж таки, навіть компанія Tyson, там, ну, я жила в Сполучених Штатах, вони, знову ж таки, не все виробляють самостійно. Вони часто підписують контракти з фермерами, дають їм технологію, і фермер, ну, відповідно, вирощує курятину. Безумовно, це є, ну, велике. Ну, така курятина дорожча, вона, але це є нішеве, тобто там завжди є покупець на такий. Ну, Tyson виробляє таку продукцію мас-маркету, тобто не можна сказати, що вона органічна і дуже хороша. Ну, вона не є супер там якісною з точки зору органіки, але це масове виробництво, воно теж розділене частину ця корпорація віддає на фермерів відразу з технологією. Інакше ми просто скажемо, що, ну, окей, давайте будемо підтримувати лише Касюка, ну, умовного Касюка. Даємо йому дотації 8 мільярдів, а саме стільки він отримав від пана Порошенка, а малих не будемо підтримувати. І ще й даємо йому виключно компетенцію на експорт. Так чекайте, де ж тут конкуренція? Це якраз класична монополія, яка в Україні і будується по кожній галузі. І монополія Ахметова, припустимо, на постачання енергетики і на енергомережі, нічим не відрізняється від цієї монополії. Монополізм, він потім приводить в кінці до того, що монополісти між собою домовляються, і народу від того, що гірше, бо немає конкуренції. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Здравствуйте. Доброго вечора, ваше питання. Скажіть мені, пожалуйста. Украина созрела для этого, чтобы продавать земли. Дякую, питання зрозуміло, переадресовую пану Володимиру, будь ласка. А скажите, Украина созрела вообще, чтобы люди продавали свои квартиры или дома? Она созрела для того, чтобы родители передавали спадщину, там, наследство своим детям? Как можно это разрешать вообще, что человеку в собственность квартиру или дом? Он же ее пропьет, значит, если он
значит, купит, это самое, он же продаст его, если разрешат ему продавать дома, он продаст, деньги пропьет. Если детям наследство передаст родители, они обязательно сопьются и профукают, и будут нищими. Если так осуждать, что человек, значит, получил право продать землю, сразу ее продаст, деньги пропьет и пойдет по миру, тогда и вообще надо считать, что украинцы вообще дебилы, да, какие-то. Поэтому деваться нам некуда, как надо реформировать тоже сельское хозяйство, как и металлургию, и все иначе. Если мы сейчас самая бедная страна в Европе, и все почему-то с радостью соглашаются, да, мы самые нищие, бедные и так далее. Если мы остановимся в пути реформирования сельского хозяйства, там, земли, отношений, мы еще хуже будем. Нам неоткуда будут пенсии платить людям этим. Поэтому любой президент, Зеленский, другой, он вынужден всем этим заниматься. Ну, давайте таким чином. Как будто это чьи-то хотелки. Пане Володимире, ви недалекі від істини, бо, скажімо, я родом з Івано-Франківської області, і у нас от там, де зараз міжнародний курорт, по суті, візитівка України, курорт Буковель, там коли було саме забите село, називалося Поляниця. І, власне, то село, воно мало проблем, бо воно було 14 кілометрів до траси. І люди навіть ту бринзу, ті ягоди, гриби не могли продати, бо там дороги не було. Ну, чекайте. Але я хочу сказати, що всі ті свої паї, в вигляді тоді там була не оброблена земля, а так звані сіножаті, тобто полонини, люди, жоден з місцевих жителів не поставив собі, бодай, як то кажуть, зелену садибу чи міні-готель. Все продали, але з іншого боку вони продали людям, які вклали туди гроші, і зараз це, по суті, є візитівка. У нас є телефонний дзвіночок, і потім я вам дам слово. Будь ласка, доброго вечора. Ми в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, питання ваше. Володимир Кропивницька, Кіровоградська область, поки що. Будь ласка, питання ваше. У мене таке питання. Чомусь я, може, хтось його вже задавав, але я хочу задати особисто. Значить, у нас є опозиція і є коаліція, будемо говорити так. І там є латифундисти. Одні дуже переживають за те, щоб, значить, закордонні фірми не, в нас тут не, інші переживають за фермерів. А два питання лежать на поверхні. Будь ласка. Це взяти і проіндексувати. Згідно інфляції землю, починаючи з 95-го року, коли, скільки вона коштувала в доларовому вираженні. І друге питання, від якого залежить те, що ми отримуємо від цих наших олігархів, будемо скажемо так. Я зрозумів, ну це трохи пахне тим, що чи повернуть вклади населення від Радянського Союзу. Але, пані Катерино, будь ласка. Дивіться, я не бачу аналогії між ринком землі без зрозумілих правил гри. Індексацію ринку землі, це питання було. І, ну дивіться, і, припустимо, квартирою чи іншими економічними відносинами. Ну, в Ізраїлі, припустимо, не продають землю сільхозпризначення, це є стратегічна власність держави. Ну, викуповують, тільки на держава має право викупити населення. Да, держава має право, вони розподіляють також, де міста будуть будуватися. Але вільного ринку, але вільного ринку немає. Ну, повірте, вам потрібно настільки довести свою кваліфікацію працювати на землі в Ізраїлі, це у вас займе від 3 до 5 років лише довести кваліфікацію. Я там, ну, спілкуюся з місцевими депутатами, це знаю досить достеменно. У Франції так само, аби ви мали можливість, відповідно, працювати на землі чи довгострокової оренди, як і в Англії, ви маєте підтвердити оцю цю кваліфікацію, екологічні сертифікати, це можливість розумію, і так далі. Абсолютно, так. Да. А у нас просто кажуть, там, бери $1000 і так далі. Давайте про $1000. Дивіться. $1000 на 10 тисяч гектарів – $10 мільйонів. Це може дозволити собі середній фермер придбати за $10 мільйонів ну, відповідно, певне хазяйство? Ну, мабуть, ні. Чому, в чому є застерега більшості людей, які бояться бути ошуканими? От, приклад, з, знову ж таки, Радянським Союзом, як інституцію, він дуже зрозумілий. Тому що є спекулятивні гроші. В кого є спекулятивні гроші? Або в людей, які заробили там на приватизації, чи так званих олігархів, да? Чи в іноземців, які беруть кредити під 0,2%, ну, бо гроші в світі взагалі дешеві, і, відповідно, вкладають в майже колоніальні країни. Від цього є ризик, що, відповідно,
Ну, це навіть непогано, ну окей, купить там, припустимо. Я переконана, що іноземці зможуть через ряд, відповідно, банківських операцій оперувати цією землею, я в цьому абсолютно переконана. Але вони ж та дохід будуть виводити з країни. Ну, не питання в тому, що ми не отримуємо з продажу землі якісь кошти цього року. Ми якісь отримуємо. Питання в тому, чи ми сповідуємо політику здорового економічного протекціонізму і хочемо розвивати виробництво на наших умовах. Чи ми кажемо, окей, нам достатньо якби того, що нам там буде податок з продажу, і, відповідно, нехай ці суб'єкти, які і олігархи, і іноземці виводять дохід з країни, нехай вони цим займаються. Мова йде про це. І, як на мене, ну, питання не в тому, знову ж таки, там, що продавати однозначно не треба. Питання в тому, що зараз правила цього продажу не протестовані і не допрацьовані. Тому це може відбутися так само, як приватизація неефективна, яка породила одних олігархів, а ця, відповідно, зразок приватизації може народити інших. Дякую, я тут багато з вами погоджуюся, але в нас є телефонний дзвіночок, і після цього, що людина, можливо, дійсно переживає, що ми щось не те говоримо. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Будь ласка, ваше запитання. Ви в ефірі. Хто ви? Звідки ви? Говоріть, не мовчіть. Давайте поки я питання задам, поки людина думає. От, гаразд, будь ласка. Чому ми всі думаємо, що от землю не можна продавати, да, навіть там 10 тисяч гектарів, а Криворізький металургійний завод, да, індусам продати можна, там, де 80 тисяч людей працює, від якого залежить все місто Кривий. До речі, цікава дуже аналогія, бачите? А я теж вважаю, мені що... кажуть, що ну як же ж, землю, земля – це святе. Криворізький металургійний завод – це святе. Бо якщо держава займається землею, вона може контролювати кожен гектар, як він використовується. Його ж не можна взяти, вагони завантажити і відвезти до Німеччини, так? Да? А людям і таку страшилку розповідають? Ну, держава ж повинна дивитися, різні закони, про родючість, да, щоб впала. Ну, є ж таке, виснажується гумусовий... А що таке металургійні заводи, да, от Криворізький? Власник його купив, да, задешево, і потім він може його вирізати, і все, залишиться один паркан, і все. І ніхто його не контролює взагалі. Але в Україні галас стоїть, як так, комусь там дозволять 2 гектари землі купити у власність, а те, що заводи власність попродавали, кому попадя, да, іноземцям, і українським олігархам, і вони їх знищили, да, і вивезли. Пане зараз... Володимир, ну ви ж знаєте, що держава не є ефективний власник. Ну, приватний Ні, інтерес... Я просто, от, чому вчепилися за цю землю? Чому? А чому держава в Еміратах дуже ефективний власник? Знаєте, чому вчепилися? Тому що Юлія Володимирівна, Медведчук, Порошенко, вони знають соціологію, що... От такі городяни, як я, да, які землю бачать тільки з вікна машини, да, вони проти продажу землі, таких 70% в Україні, да, які поняття не знають, що землею взагалі робити. І вони цю статистику знають і йдуть до людей і кажуть, ні, ми ніколи не дозволимо, голосуйте за нас, блін. А те, що вони нищать Україну своїм розколом всіляким, їх менше всього хвилює. Знаєте, я підтвердження якраз цієї теми на мітингу, я звернув увагу, оці хлопці такі там, в камуфляжних куртках, ну вони явно, якщо б їм сказав, що ти продай, будь ласка, свою хату, квартиру в місті, і ми тобі дамо особняк і купа землі, щоб ти такі обробляв, ну він... Слухайте, Національний корпус вийшов під Верховну проти землі. Вони Крим здали... Якщо коротко, ми мусимо переходити на інші теми. Так, дивіться, ну, з приватизацією є пряма аналогія. Ну, тобто зараз так само говорять, що держава неефективний власник, давайте запустимо чергову хвилю приватизації. В тому числі мова йде і про різні форми прихованої приватизації, тому що концесія в Україні теж це прихована приватизація, на жаль. Да? Ну, що таке концесія? Ви берете, ну, припустимо, водоканал, кажете, я буду там робити покращення. І питання в тому, що якраз приватизаційні договори і концесійні договори, вони не виконуються. Тобто, якби те, що було написано в приватизаційних договорах по всім підприємствам України,
України виконувалася і Пінчуком, і Коломойським, і Ахметовим, то була б абсолютно інша історія. І це питання якраз до державних регуляторних механізмів. Тому зараз запускати, знову ж таки, за відсутності цих механізмів, чергову приватизацію і починати розмови, припустимо, про приватизацію апріорі прибуткової в транзитній країні, припустимо, Укрзалізниці, ну, це просто нонсенс. І, як на мене, це, знову ж таки, підігравання, ну, певним зовнішнім гравцям. Я не кажу, що вони погані чи хороші, але в них є свої прагматичні інтереси. І якщо вони можуть задешево купити певний актив, вони його куплять так само, як, припустимо, свого часу російські підприємці купували дешево, в тому числі, наші об'єкти промисловості. І мушу вас, вам підтвердити, що ви не повірите, коли я спеціально вивчав це питання, виявляється, найбільший відсоток російської власності викуплений був в Івано-Франківській області, а найменший відсоток, я здивувався, був в Донецькій області, коли там був губернатором Янукович. Гаразд, але ми йдемо далі. Екс-спікера Верховної Ради та народного депутата від фракції «Європейська солідарність» Андрія Парубія допитали в Державному бюро розслідувань по справі про перешкоджання виборам у 2019 році. Про це сам Парубій написав у своєму Фейсбук. Втім, народний обранець не розуміє своєї провини. З одного боку, воно ніби і не варто ці всі політичні трупи, але з іншого боку, під кутом того, що от безкарна попередня влада, і президент, який йшов, і буцімто вже його вертикалі СБУ його, і МВС його, Аваков доказав свою ефективність зараз. Чому, на вашу думку, ці люди, які мали би, грубо кажучи, спілкуватися з слідчим, а вони спілкуються спокійно через Фейсбук і хизуються своєю безкарністю? Ну, питання є різні. От Майдан, да, складне питання, хто в кого стріляв і все. Але є просте питання. Ми втратили Крим і частину Донбасу. От он факт, от он, все, готова немає. Державна зрада, особливо тяжкі злочини проти держави. Звичайно, беремо присягу, яку давав Парубій, да, там урочисто, що я всіми силами, життям буду захищати територіальну цілісність і таке інше. Беремо хоча б РНБО, да, членів РНБО, станом на лютий там, 15-го року, Турчина. Коли Крим. Турчина, виконуючи обов'язки, і РНБО, да, це їх свята обов'язок був захистити і все зробити. Вони нічого не зробили, більш того втратили. У них був час, да? Вони могли маневрувати, як хотіли. Вони нічого не робили. І тепер вони нам розповідають, що вони такі герої. Тому я за те, що Парубій, Турчинов, там, Яра, ще хто там, інші поруч стояли, розвалювалися, здавали Путіну ці всі землі, от, щоб неповадно було. От таких людей 100. Тобто показово покарали. Генераль, да, 100 генералів. На іншого боку судова процедура. Ну, це якщо недостатньо доказів. Ми втратили землю, це більш святе, нічого немає. Якщо ми цього не зробимо, да, оцей Парубій буде ходити і далі розповідати. Або Порошенко, да, який загальмував всі ці процеси. Навіть слідство не почалося, хоча ну, там він, намагалися. Він ігнорує, він не ходить. Да, ні, він загальмував, хто здав Крим. Він ж не дав, і Луценка... Прокурор, вони не дали розслідувати, хто це здав. Ну, так. Якщо вони не будуть сидіти років по 20, да, тоді інші чиновники, да, вони скажуть, а що там поляки кажуть, що це Львів їхнє місто, да, а чернівці це румуни хочуть забрати, а одесити хочуть... А мадяри, угорці свої? І чиновники скажуть, ну а чого, дайте нам 1000 доларів. Дякую. Оці Парубій, Турчина, всі, я не знаю, показово років на 20, щоб всі... Поколінням передавали українці, як треба поступати зі зрадниками. З одного боку, воно так, бо тому що, наприклад, коли мені журналісту шили державну зраду, і потім виявилося це все фейком і луснуло та справа в суді. А з іншого боку, коли зараз на догоду, ну, вашій радикальній позиції, вона присутня у більшості українського виборця. Ну, серед народу, чекайте. Якщо навіть так, а коли не буде доказів, коли це не буде нормально зафіксовано, і воно потім лусне. Пані Катерино, зараз, а потім ви. Хорошо. Ну, може, ви закінчите. Ну, будь ласка, відрефлексуйте. Свинарчуки, Гладковські, да? Та ніхто не сумнівається, ні, але якщо... Ні, чому? Там же ж можна сказати, що ми герої, ми взяли у росіян там, запчастини для танків, там купили, і якщо б ми зробили. Да. Можна, все, спробуй довести, дійсно, суди, адвокати, все. А Криму немає, Донбасу, землі немає. Це ж факт. Тобто, факт за це є. Ж хтось повинен когось розстріляти. Треба взагалі до стінки поставити. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про систему правоохоронну, то, як на мене, тут є дві концептуальні проблеми. Перше, те, що завжди СБУ і прокуратура пов'язана з президентом. Ну, тобто, це інструменти примусу і інструменти
ну, політичної помсти часто. І це проявляється при кожному президенті. Тому, тому, безумовно, якщо ми хочемо жити за європейськими стандартами справедливості, да, то ми маємо зайнятися реформою цих органів. Друге – це костилі, які абсолютно неефективні у вигляді антикорупційних органів. Ну, тобто, подивіться, чим займається... Ну, це бланкування, дійсно, це пародія. Вони борються один з другим, замість того, щоб боротися. Це смішно. Ну, подивіться, Ситник там 3 роки тому їздив у Вашингтон, розповідав про свою ефективність. Зараз він, знову ж таки, після всіх зашкварів, після всіх корупційних скандалів довкола себе, після того, як його 10 разів звинуватили в тому, що вони з Шабуніним використовують там ці органи для політичного тиску, він знову буде їхати до Вашингтона і щось там розповідати про свою ефективність. Тобто ці антикорупційні органи, вони, по-перше, отримали некваліфікованих керівників, по-друге, маючи вже всі комплексні механізми, в тому числі антикорупційний суд, по суті, вони не працюють, тому що відчасти вони дублюють, знову ж таки, повноваження базових органів. Чому Німеччині не потрібні антикорупційні органи? Тому що, або в Сполучених Штатах, тому що там прокуратура і інші, ну, в тому числі спецслужби, працюють добре, і у них навіть не зареєстрований лобізм, ну, відповідно, ви ж бачили справу. Ну, і американці би не змогли, далі, вони навіть додумали би зухвало робити так, як на нас тиснули на Порошенка, на всіх, щоб, власне, зробити там НАБУ. І... Абсолютно, абсолютно, да. Тобто тут, тут, знову ж таки, ці питання, воно мало великі очікування, але, знову ж таки, чому людина телефонує, зв'язуючи з першим питанням тієї самої безпеки? Люди не бояться того, що там навіть землю куплять дешево. Люди бояться того, що прийдуть озброєні люди і заберуть цю землю, чи маленьке виробництво. Тому що забрати велике виробництво, там, я не знаю, припустимо, там, в Геннадія Корбана, чи в, я не знаю, там, Львівську табачну фабрику, це складно. Ну, тому що це великі підприємці. Ну, наприклад, житомирський класи, щоб побачити, що не так ще й складно. Ну, але ми знаємо, була, щодня але... відбувалися рейдерські захоплення фермерів, коли просто з комбайнами і з автоматами. Просто забирають врожай. Просто забирають врожай. І це все свідчення, в тому числі, відсутності якісної роботи відповідних профільних органів. І це говорить про те, що людина, яка могла б вкласти кошти внутрішній інвестор, я нагадаю, лише 8 мільярдів приходить від заробітчан доларів в Україну, гроші, які Україна, да, гроші, які б українці могли б в теорії вкласти, купити землю, зробити виробництво, вони виводять за кордон, да, і максимально намагаються організувати життя своїх нащадків за кордоном, тому що просто не довіряють тут безпековій ситуації. І тому реформа СБУ, прокуратури, відділення їх від президентської гілки влади, є нормальна контррозвідка і аспекти національної безпеки, якщо ми говорили про ефективну роботу там РНБО, да, і інших органів. Це є природні запити, якщо ми хочемо вийти якраз з кризової ситуації на більш стабільні. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Будь ласка, питання. Ігор Дніпропетровщина. Маю земельний пай, небагато, 5 гектарів. От дякуємо Зеленському, що він продвигає, щоб ми сідали своїм добром розпоряджались. Як квартиру можна продати, так і землю. Ну, у нас мало хто хоче продати. Я трошки не успів, звісно, по темі, але я вам скажу, проти продажі землі ті, у кого її нема. Чи людей жаба просто давить, знаєте, от виступають проти. У нас 800 пайщиків, тільки двоє хочуть продати. Хтось хоче дитину вивчити, хтось хоче операцію собі зробити. І все, остальні не хочуть продавати. Українці зубами і ногами держаться за землю. Що ви з нас робите таких же прям... Дякую, ми вас почули. До речі, дуже добре, що ви якраз вклинилися. І таким чином ви оцю суперечку якимсь чином привели до спільного знаменника, що це питання не на часі, і воно тільки роздирає суспільство, а не примиряє. Ну, і нашим глядачам я нагадую, що ви теж можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. А ми йдемо далі.
Лідер С-14 та руху «Суспільство майбутнього» Євген Карець жаліється на стеження за представниками його політсили. Він упевнений, що поліція почала збирати дані про військових та активістів і навіть продемонстрував папері з іменами та номерами телефонів. За його інформацією, до списків потрапило 36 прізвищ, серед яких волонтер Маруся Звіробій, активісти там Сергій Стерненко, Сергій Мазур, представники «Свободи» та інших організацій. Цей список належить МВС. Ми готові з ними судитися, з МВС, що це їхнє. Тому що я думаю, що ми скоро знайдемо ту людину, яка займається безпосередньо по цьому списку. Тому що у нас є кілька було джерел, у них було кілька витоків незаконних. І нам зараз важливо, щоб ми розпутали повний ланцюжок. Тому що це, в принципі, є кримінальний злочин. Більше того, це є несанкціоноване судом. Не може бути, що ти просто йдеш там в Київстар, дай мені прослушку по всіх, ну смски, бажано от би от на туалетну бумагу розпечатати, щоб навіть там слідов не було. Я зараз прочитав, сканував там і викинув. Тут так не може бути. Не може бути запиту там документації, там і далі. Це все має бути по рішенню суду. Можна підняти купу побутових історій, де поліція не реагує, якби де у тебе там забрали, наприклад, рейдери там СТО, а тобі поліція каже там $5000. Справа в тому, що не йдеться про те, що там вся поліція погана, там вічні менти. Ні. Тому що знову ж таки цю інформацію, яку зараз ми маємо, це на 90% працівники поліції йдуть. І вони досі служать і будуть далі служити. Я переконаний, що вони переживуть усіх цих от бісів. От. Але якби є всередині така от угрупування, яке виконує політичні задачі, заробляє гроші. Сам факт такого витоку даних може свідчити про розбірки між силовиками. Зацікавитися волонтерами та активістами могли і через те, що ті активно беруть участь в судових засіданнях, публікують скандальні відео на кшталт таких, яке зняла Софія Федина з Марусією Звіробій. До всього у мережі інтернет почали з'являтися дані про фінансові махінації праворадикальних активістів і про статки окремих представників цих рухів. Власне, чому мене це зачепила ця тема? Бо тому що я нещодавно одного блогера, ну і зараз вже позиціонується як політик, пана Шарія, бачив розслідування про те, що через Міністерство ветеранів і Міністерство культури, там називається молоді і спорту, зараз повна назва, власне, оцим праворадикальним організаціям виділяють мільйонні кошти наших народних грошей. І більше того, я, наприклад, сам неодноразово мав як журналіст стички із Євгеном Карасьом, із його цими прибічниками, які просто залякують не тільки мене, а й інших журналістів. Ну, от ваша точка зору, доки, от для чого вони роблять прес-конференцію? Моя точка зору, що всі оці радикали, екстремісти, які прикриваються різними патріотичними гаслами, вони повинні всі бути на обліку. Їх небагато, ну, наприклад, там 300-500 людей в Україні. Їх повинні прослуховувати, да? Вони повинні ходити до поліції кожного місяця, відмічатися, де вони були, що вони робили. Як? Навіть якщо вони нічого не вчинили? Да, вони всі, ми їх всі бачимо. Навіть якщо вони маргінали, вони зареєстровані як політична партія? Розумієте, в чому питання, да? Оці от радикальні хлопці, якщо йому 18 років, да? Ми розуміємо, що у нього гормони грають, у нього соціальна справедливість там в голові, що треба там всі вважати. Середовище звичайно, футбольних хуліганів, які звичайно сильні табуном. Ну, вони молоді, зграю йдуть, да, і перевертають машини, палять. Молодь, ну це природне, це в усьому світі так, молоді. Але оці хлопці, яким по 35, по 40 років, вони вже пройшли це все, вже гормони не грають, а грає тільки от вигода, да? От де бізнес, де отримати на цьому, кому продатися, да? Щоб там побискутувати, шини попалити, ще там до суду піти, да? Там налякати суддів і все. Тобто я вважаю, що це просто екстремісти-заробітчани. Да? Для них все одно. Україну продати кому? Росіянам, там іншим. Та ні, там навпаки, вони за Україну. Ну, але як? Тому, вони працюють, я забув, вони працюють на картинку Russia Today. Тобто реально картинку вони роблять знаєте, негативно. Знаєте, зробили дослідження в інтернеті, правда, хоча там 50 на 50. Одні вважають, що Путіну здав Україну Янукович, а інші вважають, що Путіну здали Україну оці хлопці-радикали, да, які прикриваються. Тому що там нічого святого немає. Тому оці хлопців великовозрастних, да? А не молодь, які там, ну, вони ж гормони, а оціх на облік всіх брати, прослуховувати і щоб відмічалися в поліцейських дільницях. Дякую, пані Катерино. Ну, ми розуміємо, що слушна думка вашого візаві, бо тому що реально цими чи праворадикалами, чи ліворадикалами повинні займатися, бо тому що там незаконна зброя, там зайва агресія, сакральні вбивства, показові каліцтва в людних місцях білої частини доби. Але при тому всьому, чи не здається вам, що це йде в зв'язку з тим, що вони і так вже завербовані, чи то МВС, чи то по лінії спецслужб?
І вони просто між собою спецслужби, оці криші їхні конкурують. Ну, дивіться, я взагалі вважаю, що коли подібні організації називаються політичними партіями, це взагалі погано для країни. Тому що політична партія – це організація людей, які мають спільні цінності і політичні цілі. Ну, тобто, просто захист забудов, чи навпаки, захоплення забудов, чи захоплення полей, не є політичними цілями. І тому, коли люди дивляться подібні заяви і кажуть, цим займається партія, у людей взагалі буде відсутня довіра до будь-якої партії. Тому що це не їх природна. Ну, от уявіть собі, щоб якась партія, припустимо, там в Страсбурзі, у Франції займалася, ну, відповідно, такою роботою. У них є рух жовтих жилетів. У них є теж праворадикальні партії. Дивіться, але в них є рух жовтих жилетів. Праворадикальні партії, у них сповідують не зовсім хороші речі, але ці речі є політичними. Ну, припустимо, з точки зору мігрантської... З точки зору мігрантської проблеми. Тобто, да, це погані речі, але вони політичні позиції. Просто захоплення чи захист якихось там об'єктів, чи вихід один раз на мітинг проти конкретної особи – це не є політичні цілі. Це є, на жаль, негативні політичні інструменти, які використовуються в Україні. Тому я вирішила б це питання наступним чином. В нас у Мін'юсті зареєстровано більше 450 політичних партій. Потрібно встановити критерії, де буде чітко видно по роботі осередків, по балотуванні, де це реальна політична партія, а де це просто інструмент маніпуляцій і часто інструмент заробляння коштів на отаких от псевдомітингах, які, відповідно, часто супроводжують перерозподіл просто майна або так назване рейдерство. Просто бізнес. Ну, так зване рейдерство, да, яке присутнє, на жаль, в Україні. Це вже більш політичне. Гаразд, я ще хотів би додати, власне, я маю невеличке ЗМІ. Воно в інтернеті називається, перепрошую, СБУ, тобто Спілка блогерів України. Я власник торгової марки СБУ, це невеличкий сайт. І так сталося, що якраз на суді Маруся Альонич, як називається, Біленька, Звіробій там, чи Стамбул, в неї різні прізвища. Так, власне, на тому судилищі, бо тому що це шоу ціле зробили на тому суді, вони прийшли і оточили мого журналіста, і вони залякали людину, яка просто стрімила. Вона просто включає і воно йде пряма трансляція без жодних коментарів. І, власне, я хотів би оцим, як ми називаємо лагідно їх, качечкам-карасикам передати, що, шановні, не можна залякувати журналістів, бо тому, що буде у вас біда, ви самі будете до нас, журналістів, йти, щоб ми висвітлювали спокійно і об'єктивно всі ваші ситуації, бо тому, що ми розуміємо, що для вас настали непрості часи. Зараз вам фінансування будуть, швидше всього, що обрізати, вам будуть ваші ті так звані криші, чи сторони МВС, чи сторони СБУ, будуть ті криші проламуватися. І нам би хотілося, і політологам, і журналістам, щоб ви свою агресію і невдоволеність від цього факту природньо, щоб ви не ретранслювали на нас, на журналістів. Зараз я ще буквально перед останньою позитивною вже новиною, у мене теж є позитивна новина, я хотів би вам її зачитати. Вона прийшла мені щойно на телефон. Сьогодні відбувався суд в Галицькому районному суді міста Львова, і, власне, щойно мені адвокат Світлана Новицька переслала повідомлення коротеньке, що Галицький районний суд міста Львова визначив мінімальний розмір застави Олені Бойко, це наша журналістка колега, її прізвище Віщур, Бойко Віщур, в сумі 168 тисяч гривень, тобто запобіжний захід, це мінімальна сума залогу. Я думаю, що тепер родина повинна робити все для того, щоб цей заставу якомога швидше сплатити і щоб її випустили, бо до цього роками просто щодвомісяця продовжували оцей двохмісячний термін утримання під вартою в СІЗО. Що для жінки з її здоров'ям. Я чекаю, власне, що Ангеліночка, її донька, мені пообіцяла сьогодні суду передати відео, і завтра ми зробимо про це, можливо, навіть і сюжет, про те, як відбувалося в суді, бо, на жаль, журналісти у Львові, вони не є солідарні, коли їхню колегу, журналістку, судять. І, власне, ще на завершення, у нас є вже позитивна новина, красиво зроблена. Йдемо далі.
У США в мальовничому штаті Колорадо запустили найбільший у світі феєрверк вагою понад тонну. Запуск потрапив до книги рекордів Гіннеса. Під час щорічного зимового фестивалю та живописно розфарбував небо. Попередній рекорд було встановлено в Об'єднаних Арабських Еміратах у 2018 році. Будь ласка, маєте можливість помилуватися, власне, цим вибухом. Щось немає. Красиве відео і, врешті-решт, ідеальний варіант, коли нехай краще вибухають у небі феєрверки, такі, нехай навіть це дороге задоволення на час. Я особисто не є прихильник феєрверків, тому що це дурно гроші на вітер, але коли людям подобається, це набагато краще, ніж, скажімо, кидати бомби атомні на Хіросіму, на Нагасакі, і, власне, нехай... Економіка. Люди витратили 200 тисяч доларів, да, на феєрверк. Але приїхали туристи, подивилися, поїли, попили, і в Ютубі ще заробили мільйон доларів, тому що переглядів стільки. От люди займаються бізнесом. Ще, до речі, позитивна новина. Сьогодні Юлія Володимирівна погодилася виплатити 11 тисяч гривень за те, що вона пошкодила мікрофон тоді на минулому пленарному тижні. І навіть, як така, навіть там пролилася її кров, бабусі Юлі, що навіть вона пальчик свій пошкодила. Дорогий мікрофон. 11 тисяч. Ну, 11 тисяч, ну, напевно, там, можливо, якісь там накрутки, можливо, для неї, але вона погодилася дати. І я думаю, що на цій позитивній ноті ми можемо завершувати. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були народний депутат попередніх скликань Володимир Зубанов та політичний консультант Катерина Одарченко. Дякую. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайте до нас в Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. І шукайте телеканал уже і в Телеграмі. Попереду у нас надзвичайно цікава міжнародна панорама, яку веде Дмитро Джангіров. Не перемикайтеся!